Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо на таку тему, як тактика штурму окопів у сучасній війні. Вот это молодость! І так, штурм у нас починається на етапі планування, доведення замису, рекогностування і потім вже підготовки. Основа будь-якої дії – це управління і зв'язок, тобто взаємодія. Командир перед штурмом зобов'язаний оцінити обстановку, місцевість, характер окопів, підходи, укриття, сектора вогню ворожих бійниць. Зрозуміти, на що здатний його підрозділ, рівень його підготовки, злагодженості, хто що реально вміє. Визначити замисел не як, а якого результату ми хочемо досягнути. Мати основний і запасний плани дій, продумати взаємодію і зв'язок між усіма задійними групами, вогневими засобами, БПЛА і КП, а також визначити точки евакуації – червона, жовта, зелена і тих, хто відповідальний за них. Ну і зрозуміло, чим нижча навченість і злагодженість підрозділу, тим ми детальніше прописуємо план, чим він більш злагоджений, тим більше ми делегуємо якихось дрібних задач. І так, рекогностування. Рекон – це не просто якась формальність, аля там просто подивились з дрона. Це основа виживання групи і темпу штурму. Під час рекону командир уточнює і доводить передній край оборони противника, підходи до окопів, укриття, мертві зони, вогневі точки і бійниці, їхні сектора обстрілу, можливі напрямки маневру і прориву, інженерні загородження і проходи між ними, райони роботи БПЛА, вогневі засоби, стартові позиції, місця евакуації і маршрути відходу. Далі рекон підтверджується аерознімками, фото з дронів і попередніми спостереженнями. Боєць має знати позицію, орієнтуватися на місцевості ще до виходу, а не коли він вже опиниться безпосередньо в бою. Перед штурмом боєць має отримати чітку інформацію без зайвих слів, і боєць обов'язково має право вимагати наступне: мету дії, що саме треба зробити і для чого, свій сектор роботи і роль в операції, хто прикриває і з ким взаємодіє, які додаткові засоби вогневого ураження, де вони розташовані і куди дістають. Обов'язково точки евакуації і відповідальних за них осіб, основний і запасний плани дій, канали зв'язку, основний, запасний, ретранслятор, беремо ми VHF рацію чи UHF, чи ми працюємо на прямому зв'язку, і сигнали управління, і обов'язково знати карточку зв'язку. Це, так би мовити, базовий мінімум. Без нього боєць не виконує завдання, а просто йде кудись в невідомість. В ідеалі вся операція ділиться у нас на конкретні фази, які в ефірі озвучуються одним словом. До прикладу, це будуть дні тижня. Припустимо, понеділок – це у нас група приїхала в зону висадки. Вівторок – це група в точці накопичення. Середа – група висунулась в сторону рубежу. Четвер – все, початок штурму. П'ятниця – ми там закріпились. Субота – заводимо піхоту. І там неділя – знімаємось. Як варіант. Це мінімізує команди в ефірі, зменшує хаос, і дозволяє кожному учаснику операції розуміти, на якій конкретно фазі ми зараз знаходимося, на якому етапі операції. І, само собою, після завершення операції ми обов'язково проводимо дебрифінг. Що спрацювало, що не спрацювало, що ми будемо міняти наступного разу. Обов'язково вся група має працювати з екшн-камерами по типу Machok, GoPro або хто там ще що носить. Без цього підрозділ не розвивається, а тільки закріплює старі помилки. І так, спорядження. Але розглядати його сьогодні ми будемо конкретно в контексті нашої задачі. Загалом бажано мати спорядження, яке забезпечить вашу мобільність в умовах обмеженого простору. Так як це окопи і там часто на нас сипеться зі всіх сторон земля, то бажано мати якомога більше підсумків саме такого закритого типу, щоб земля не попадала нам в магазини і зброя потім не клинула. З приводу кількості цих магазинів тут залежить від вашого озброєння. Якщо ви, наприклад, йдете з АК, то ви знаєте, що на самій позиції ви зможете добитись за рахунок БК противника. Якщо ви йдете з умовно там якимись арками, тобто там з 5,56,
Ви розумієте, що на позиціях у противника навряд чи буде 5,56, і вам треба взяти якомога більше магазинів. І тобто, якщо з АК це буде 8 магазинів, до прикладу, то в варіанті з 5,56 це мінімум 12-14 магазинів, і це тільки те, що розташовано у вас на вашому спорядженні, не рахуючи того, що ви несете ще в вашому штурмовому рюкзачку. Про це ще поговоримо окремо. Ну от, подивимося, от вам приклад. Тут раз поміщається, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 в автоматі. Ну, також тут ще є бокові підсумки, куди б я міг би засунути. Ну, я туди зазвичай засовую або там рацію, або гранату. Також гранати. Важливо мати в швидкому доступі мінімум 3-4 гранати. Це тобто ті, що висять у вас на спорядженні. Також їх треба дублювати під різні руки, під праву, під ліву, дивлячись, з якої сторони у вас бліндаж. Ну, от, як приклад, ось тут розташовано у мене. Так, теж бокові. Тобто я можу і під праву руку діставати, і під ліву. Те ж саме, в принципі, стосується магазинів. Самі гранат, скільки нам брати? Ну, тут 10-12 – це мінімум. Тому що, в принципі, вся наша тактика штурму зиблеться на тому, що ми маємо ультимативно закидувати противника гранатами. У кого більше гранат, той і прав. Ми закидуємо гранату на кожен поворот, в кожен бліндаж. В бліндаж їх залітає по 2, по 3, по 5 штук. Тобто, чим більше, тим краще. От, до прикладу, скільки я можу розташувати на собі гранат? Ну, якщо ми це мінусуємо, що у нас, наприклад, це під рацію. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. 6 гранат у мене в швидкому доступі. І ще 6-10 у мене буде в штурмовому рюкзачку, який мені буде доставати і подавати побратим. Також аптечки, немало важливо, аптечки теж мають дублюватися. У вас одна має бути обов'язково на плютоносці, і друга має бути на РПС. В ідеалі аптечки мають бути розташовані у всієї групи в одних і тих самих місцях, які ви самі визначите, які вам найзручніше, щоб, підбігаючи до будь-якого свого побратима, незважаючи, який у нього там підсумок, ти чітко знаєш, де він у нього знаходиться. Також обов'язково на вашому спорядженні має бути місце як мінімум під один дим. Ніколи не знаєте, коли він вам знадобиться. Ви можете ним відволікти увагу противника, замаскувати ваш там підхід-відхід, або це може взагалі бути вашим резервним сигналом управління у разі, якщо у вас щось трапиться із зв'язком. Давай дальше, давай, забегай! Назад! Все, друже, он проехал, дали дыма, дай боже, сам ебши. Плюс, прийняв. Штурмовий рюкзачок, в них є різних варіацій, є там, тут вішаються, бувають ще підсумки окремі, гранатні, з яких побратим ваш дістає гранату і може її прокинути далі. Ну, в основному сюди напихується магазинів, ви можете сюди взяти ще допом, ще 5-6 магазинів, 5-10 гранат, стяжки. Немало важливо, ну, можливо, вам доведеться там брати якогось полоненого, і його треба буде чимось зв'язати. Стяжки, скотч в тому числі може бути знадобитись. Тобто, ну, це такі речі, які треба обов'язково з собою брати. Також обов'язково вважаю, що треба мати з собою компас. Це, в принципі, я думаю, стосується будь-якої задачі. Він вам може знадобитися і у варіанті, коли ви десь загубились на місцевості, і вам треба зорієнтуватись, в яку сторону вам рухатись, де противник, де ви. Ну і елементарно, навіть якщо по вам буде там гатити якась арта, щоб ви могли визначити азімут і передати його для КББ. Також обов'язково ви маєте мати з собою батарейки на буквально все, що у вас є. Навушники, там, ваш ліхтарик, ваша радіостанція, тепловізор або пристрій нічного бачення, якщо він у вас є, каліматори. Тобто абсолютно на всі прибори, які ви з собою несете, у вас мають бути додаткові батарейки. Там, їх якраз зазвичай розташовують у різних там утилітарних підсумках або от на касті як противовес. Також дивіться, зверніть увагу, обов'язково на касті має бути присутня екшн-камера. В даному випадку це у мене Махок. Чому це важливо? Тому що коли ви в бою, ви на адреналіні, ви дуже багато речей не помічаєте. І потім, коли ви вже заспокоїтесь, у вас адреналінчик спаде, і коли ви будете проводити дебріфінг, об'єктивність
ваших спогадів буде доволі сумнівна, тому що багато речей реально можете не помічати. Тому обов'язково треба знімати відео, щоб бачити чесну, чітку картину, яка вона була насправді. Ну і по захисту, думаю, тут все зрозуміло. Тобто каска, наушники, обов'язково чомусь багато хто їми нехтує, а потім ходить і заїкається. Балістичні окуляри, тому що пиль, земля, воно все розлітається під час бою і може вас дезорієнтувати. Тут, зрозуміло, пліти, бажано ще бокові і пояс. Пояс – це у нас теж бажано мати якийсь балістичний пакет в ньому, як у мене. Це мінімум, який має бути. По решті захисту, там шия, там плечі, бедра, тут уже визначаєте самі, що ви вважаєте за доцільнішим. Зрозуміло, що можна бути таким повністю захищеним танком Джаггернаутом, але інколи взяти мінімум захисту і бути більш мобільним дає вам більше відсотків виживання, ніж вся ця броня, яку ви на себе націпите. Тому тут вже дивіться самі, як вважаєте за потрібне. І так, підхід до окопу. Дуже ситуативна історія, бо окопи бувають різні, місцевість різня і тактична обстановка теж дуже різна. Підходи розділяють на два типи. Перший – це з боєм. Зрозуміло, ми заходимо по гучному, це може бути як завгодно. На техніці, ножками, на що тільки у вас фантазії вистачить, все залежить від місцевості. Є тихий підхід, коли бой у нас починається вже з моменту, як ми закинули гранати в окопи і почали штурм. Тобто ми максимально зблизились з противником з окопної лінії і тільки тоді вже починаємо заходити. Але наш тихий підхід може перетворитися в гучний. Якщо ми вже пройшли визначену точку неповернення, то ми розкладаємось в бойовий порядок, давимо противника вогнем, перші номера починають підкрадатися до окопу, прокидувати гранати і заходити. Дуже важливо подавляти противника постійно вогнем, тому що це ініціатива бою. Варіантів заходу в сам окоп теж існує два. Перший – це стандартний, коли ми заходимо десь з краю. В такому випадку передовий дозор, група, яка йшла попереду, вона залишається на поверхні, криє зверху. Це зазвичай кулеметник, гранатометник, може бути просто стрілок. Вони прострілюють весь окоп вглубь, щоб противник не зміг вибігти і створити якийсь маневр. Перед тим, як закочуватись в окоп, приєднуємо повний магазин, бо там вам знадобиться повний магазин, і тільки тоді вже скатуємося в окоп. Також перед штурмом ми обов'язково готуємо рюкзаки з додатковим БК. Тобто там має бути магазини, гранати, стрічка на кулемет, можливо навіть якась там вода, трошки їжі. Ці рюкзаки ми скидуємо перед заходом в окоп. І потім, коли ми зачистимо, закріпимось, ми їх до себе підтягнемо і будемо готуватися до оборони. Другий варіант. Якщо тактична обстановка диктує нам, що нам треба заходити з центру окопу, в такому випадку нам треба створити якийсь плацдарм. Перші номера в передовому дозорі прокидують гранати, прострілюють окоп, закачуються, займають перший поворот, дають команду наступні двійці закачуватись до них. Вони займають найближчі два поворота для того, щоб відрізати якусь частину окопу, яку ми будемо зачищати на другому етапі операції, і для того, щоб було місце для заходу основної групи штурму. Маршрут, держу, продвигайся! Какой контракт подписал? В тихому варіанті, коли ми в безпосередній близькості до траншеї, перші номера максимально занижують силует і намагаються зблизитись з окопом на кидок гранати. Тим часом другі номера обов'язково мають крити їхній лівий та правий фланг. Бо ви знаходитесь в безпосередній близькості до противника, і він в будь-який момент може вас почути або помітити і першим почати по вам вогонь. Опа, хохлы.
Також немало важливо, як саме ми скочуємось в окоп. Є два варіанти. Перший звичайний, ми максимально понижуючи силует, з'їжджаємо просто на дупі вниз. Другий варіант, ми робимо креветку. Плюс креветки в тому, що ти більше понижуєш силует, менше світишся зверху. Але в деяких випадках, в деяких окопах це може бути і більш травмонебезпечно, особливо враховуючи, скільки на вас буде спорядження. Так, тепер ми розкажемо про бій безпосередньо в самому окопі і почнемо з бойового порядку. Зачасту деякі інструктора вчать бійців йти по окопу буквально в притірочку один до одного. Ми вважаємо це недоцільним і ось чому. Пам-пам-пам-пам-пам! Зверніть особливу увагу на дистанцію між бійцями. Вона створена не просто так, вона дає можливість для маневру у випадку раптово виникаючої загрози, наприклад, такої, як граната. Дай свою 10, дай свою 10, свою пішло. У нас порядок такий: 2 плюс 1, тройка. І таких у нас штурмує 2 тройки. Зараз ми покажемо на прикладі одної. І так, перший номер. Перший номер іде, створює постійний методичний вогневий тиск, прострілюючи всі кути. Він проговорює все, що бачить по напрямку руху. Тобто поворот ліворуч, поворот праворуч, бліндаж справа, Т-образне перехрестя. Він все обозначає, щоб люди, які йдуть позаду, розуміли ситуацію попереду і вже готувались до якихось дій. Між першим і другим номером дистанція 1,2 м. В притірочку ми не ходимо. Перший номер не поспішає, іде по команді другого, щоб не вирватися вперед і щоб не було такої ситуації, коли він вже вирвався, а вся група ще позаду. Задача другого номеру. Його задача страхувати першого, прикривати його у випадку якоїсь загрози. Тобто другий номер у нас не стріляє взагалі. Він стріляє тільки у випадку, якщо виникає конкретна загроза. Або у першого номеру закінчиться магазин і його треба прикрити. Поворот направо! Готов? Задача другого номеру, в принципі, як і третього, закидувати ворога ультимативною кількістю гранат. Своя пішла. Поворота нет! Тобто ми прокидуємо гранати на всі повороти, на всі якісь незрозумілі дирки. Тобто, так як перший номер це робити не може, бо він створює вогневий тиск, він віддає команду. Там поворот ліворуч, гранату наліво. У нас Т-образне перехрестя, гранату вліво-вправо. Бліндаж справа, готуй свою. Тобто по команді першого, другий, третій номер закидують гранати. Задача третього номеру – дивитись бруствір, щоб противник не зміг здійснити якийсь маневр поверху. І моніторити небо на предмет ворожих дронів. Також він, як і другий номер, прокидує гранати. І плюс він додатково йде плюсом на випадок, якщо у першого, другого здійсниться якась затримка, не знаю, там поломка з автоматом, або там 300-200, то він одразу плюсується до тої двойки і допомагає їм. Поворот направо! Готов свою! Готов свою! Своя! Готов направо! Також, якщо дозволяє тактична обстановка, в ідеалі бій в окопі має йти на 2 рівнях. На першому поверсі і на другому. Другий поверх зазвичай це кулеметник або гранатометник там, з якимось там Форт 600, з підстволом. Може бути навіть звичайний стрілок, який іде і моніторить
обстановку зверху, щоб з сусіднього окопу хтось не перебіг, щоб теж не зробив маневр, або навіть так як нижній поверх, вони, понижаючи силует, ідуть по зігзагообразному окопу, вони не бачать все, що відбувається навколо окопа. Може бути десь сусідні якоїсь бойниці, сусіднього якогось бруствера можуть вилізти під і вже бачити їх зверху і почати працювати по їхнім головам. І задача верхнього поверху якраз таки воювати з цими от раптово виникаючими загрозами. Массон, забери лево! Плюс! Крию! При плануванні ми розділяємо сам окоп на контрольні точки. Наприклад, у нас позиція називається там стрікоза, і ми там розбиваємо кожен бліндаж. Це у нас умовна контрольна точка. С1, С2, С3, С4. Для чого нам розбивати всі ці контрольні точки? По-перше, для цілі вказання. По-друге, для наших, так сказати, міні-зупинок. Коли трійка підходить і зачищає один з бліндажів, вона на ньому закріпляється. Доповідає, що, наприклад, там С3 чиста. І кличе наступну трійку, щоб ті проходили. Чисто проходим, проходим! Туда! Преобразка прямо! Преобразка тут іди свої! Плюс дає їй інформацію по тому, що вони бачать далі. Наприклад, вони там бачать далі перехрестя або бачать, що там десь попереду, там з лівої сторони є бліндаж. Вони це обозначають, і та трійка, яка йде, вже йде і планує, що вони будуть робити далі. Для чого ми взагалі робимо ці підстопи? Ну, по-перше, щоб трійка, яка тільки що займалась бліндажем, могла перевести дух, трохи видихнути, перепочити, перезарядити свої магазини, дістати магазини з останньої черги, з рюкзачка, переставити собі в першу, дістати гранати так само з рюкзачка, переставити в найближчі підсумки для швидкого доступу і готуватися до наступного штурму, наступного бліндажа. І нам важливо зберігати візуальний контакт з першою трійкою, яка зараз йде по окопу. І тому та, яка залишилась на бліндажі, як тільки вона перезарядила всі свої магазини, поставила гранати в першу чергу, вони починають рухатись від кута до кута, зберігаючи візуальний контакт між собою і з тою трійкою. І не забуваємо, що всі команди, які ви видаєте на нижньому рівні, противник так само добре чує. І тому в жодному разі не можна давати йому зайвої інформації. Багато інструкторів вчать командам по типу проблема, пустой, перезарядка. Ви даєте противнику зайву інформацію. В таких випадках краще дати просто команду «прикрий». Ви говорите «прикрий», все, що противник знає, що хтось когось прикриває. І в такому випадку він не буде розуміти, що у вас там закінчився магазин, або у вас якась проблема, і не буде розуміти, що можна висунутись і навалити вам цілий магазин. Крий! Плюс один! Крию! Плюс один! Плюс один! Плюс один! На місці! Плюс один! Рух! Рух! Коли ми вже безпосередньо в окопі, ми можемо вже забути про всі свої коліматорні приціли. Стрільба в окопі здійснюється навскидку. Проходячи кут, перш ніж висунутися самому, треба висунути свою зброю і максимально простріляти кут під 90 градусів зігзагом зверху вниз. Дуже важливо максимально висовувати зброю. Тут уже грає роль ваш ремінь, як ви його підігнали. Вам треба максимально висовувати зброю. Зачасту у 90% випадків ті, хто не знають правильну методику, стріляють ось так. Тобто вони прострілюють просто кусок стіни перед собою. Ефективність такої стрільби ближиться до нуля. Треба максимально висовувати ствол під кутом 90 градусів і планомірно прострілювати кожен кут. Так само з лівого плеча. Проходячи кожен кут по-сомалійськи, прострілюючи його під 90 градусів, ми максимально збільшуємо свої шанси на виживання і на те, що противник не зможе нас підловити.
Доктрина НАТО заперечує сомалійську стрільбу. Вони вважають, що ти маєш стріляти контрольовано, вже виходячи на лінію огня. Скоріше за все, подібна стрільба закінчиться чимось подібним. Зараз ви бачите роботу в шестірці, і одразу ж тут можете побачити маневр проходу Т-образного перехрестя. Перший номер обозначає, що він бачить Т-образне перехрестя попереду, дає команду на те, щоб прокинули гранату вліво і вправо, в сліпі зони. Після вибуху він дає команду, куди вони зараз будуть заходити. В даному випадку вони заходять вправо. Після чого перший номер максимально швидко заходить на першочергову заборозу, тобто бліндаж. Другий номер одночасно з тим перебирає лівий сектор і проходить вперед, даючи третьому номеру занирнути за першим. Після зачистки вони обозначають, що бліндаж чистий, і дають наступній трійці команду на висування. В даному випадку ми бачимо, що у нас є загроза пряма, критка, під якою ми не бачимо, що відбувається. І ми маємо віддати команду, дати гранату, далі 10. Ми підходимо до сліпого повороту, за яким ми не бачимо, що відбувається, і нам обов'язково потрібно, перш ніж на нього заходити, прокинути туди гранату. В даній ситуації просимо третього номера перебрати 12 і заходимо в бліндаж. Даємо команду чисто, наступна трійка висувається до наступного бліндажу. Чисто, рух! Після того, як ми зайняли окоп, на цьому наша робота не закінчується. Нам треба підготуватися до ймовірної контратаки. Що ми робимо далі? По-перше, ми максимально розтягуємося по окопу, займаючи оборону 360. Кличемо до себе групу резерву, яка весь цей час десь поблизу чекала нас. Підтягуємо рюкзаки, які ми скинули перед окопом, поповнюємо своє БК, дістаємо оборонні гранати, готуємося до контратаки. Також ми надаємо допомогу пораненим, які весь цей час чекали, якщо такі є. І якщо є така можливість, займаємось уже одразу евакуацією. Також в кінці ми обов'язково робимо командиру доповідь по кількості стану 300-х, якщо такі є, і по залишку БК у відсотках. БК на наші автомати, кулемет, якщо ми з собою брали, і гранати. Також не забуваємо, що трійки у нас визначаються на етапі планування і підготовки до операції, але не треба до них прям так жорстко прив'язуватись. Під час бою у вас може статися ситуація, той самий поранений, або у вас там може заклинити зброя, або там ще будь-що може стати, що у вас один боєць з тройки вилітає по якимось причинам. Задача цього бійця, наприклад, якщо це поломка зброї, не стоять там, не тупіть, не намагатись ту зброю, будучи, скажімо так, на передовій лінії. Його задача одразу подати команду «прикрий», максимально сміститись назад і крикнути тій трійці +1. Ти! +1! +1! +1! +1! На місці! +1! Та трійка розуміє, що значить там щось сталося і потрібна +1 людина до тої трійки. Та людина, у якої поламала зброя, сміщається в самий кінець бойового порядку і дає пройти людині приєднатися до першої трійки. Далі, як це все відбувається? Якщо та людина зброю змогла полагодити, то вона просто залишається з тою трійкою, або у нас просто перетворюється штурм уже не 3+3, а 3+2. І просто кожен раз, коли трійка буде висуватися вперед, захищати наступний бліндаж, вона буде звідкись плюсувати людину. Тобто хтось буде ходити, по суті, майже нон-стопом.
Бліндажі ми розділяємо на два типи. Перший бліндаж, який лежить по ходу траншеї. Тобто бліндаж, який знаходиться по якусь сторону траншеї, після чого траншея продовжується далі. Тобто в даному випадку нам потрібно і опрацьовувати бліндаж, і одночасно з цим перебирати сектор прямо. І другий тип тупіковий бліндаж. Це бліндаж, на якому закінчується окоп. Тобто це може бути як бліндаж і у якомусь відгалуженні, так і буквально бліндаж в кінці окопу. Примічательний він тим, що нам не потрібно контролювати ніякий сектор прямо, вправо чи вліво. Тобто ми можемо взяти бліндаж під максимальний вогневий контроль, який бере на себе перший номер, а другий номер в цей час може підготувати гранату і прокинути. Слева, тройка! Прикрывай меня! Своя! Прикрой! Коли група підходить до бліндажа, перший номер обозначає, по яку сторону бліндаж. Наприклад, бліндаж зліва обозначає другому номеру, щоб той контролював сектор там, на праворуч або на 12, ну, дивлячись, яка обстановка. Перший номер засовує свій автомат в сторону бліндажа, робить там енну кількість пострілів і каже, що він готує свою. В цей час другий номер контролює сектор прямо і поглядує теж в сторону бліндажа. Перший номер готує свою, прокидує її. Вибух. Масуд, забери 12! Готовлю свою! Своя пошла! Крой! Крий! Готов! Заходим! Після вибуху у нас ще буде якийсь час велика хмара диму і газу від вибухівки. Вона дуже токсична і одразу в неї заходити точно не варто. Цього часу вам вистачить для того, щоб перезарядити повний магазин, бо коли ви будете заходити, вам потрібен буде точно повний магазин. І заходимо ми в бліндаж чергами. Перший номер подає команду, що ми заходимо, група починає просуватись. Перший, другий номер починають заходити в бліндаж, третій номер перебирає сектор прямо. Є ще другий варіант. Є ще варіант, коли перший номер заходить в бліндаж, другий йде прямо, перебирає сектор, третій ниряє за першим. І той варіант правильний. Тут вже як ви між собою домовитесь, як вам зручніше, як ви будете вважати за доцільніше. При заході в бліндаж ми включаємо обов'язково режим АВ і прострілюємо всі підозрілі кути, все, що ми бачимо, не бачимо, прострілюємо повністю. Тобто весь сектор має бути подавлений, навіть якщо ви нічого не побачили, там всі мають померти. У разі, якщо у першого номера закінчується магазин, він, в принципі, як і в проході в окопі, одразу лягає вниз, другий номер за ним заходить і добре прочищає бліндаж. На цей випадок, до речі, дуже непогано було б мати якісь ліхтарики, тому що в бліндажі буває, само собою, після гранатки доволі темно. Тепер ми продемонструємо, як ми працюємо з тупіковим бліндажом. Своя пошла! Прикрий! Готов! Пошел! Тут є для нас один великий плюс, що у нас це кінець окопа, і у нас не треба контролювати якийсь ще сектор прямо, право і так далі. Тут ми можемо максимально давлячи вогнем сам бліндаж під прикриттям першого номера закинути гранату. Тобто в цьому варіанті гранату прокидують саме другий номер. Задача першого номера – вставити свій автомат по-сомалійськи в сторону бліндажа із-за кута. І просто туди планомірно, методично навалюють одиночними пам-пам-пам, щоб тут звідти просто ніхто не висунув своє жало. В цей час другий номер готує гранату,
стучить по касті, показує першу номеру, каже, своя. Має висунути, щоб максимально чітко її вкинути, щоб вона не відскочила від бруствера і не відлетіла вам назад. Вкинуть її максимально далеко в бліндаж. Пух! Після цього перший номер дає туди повну чергу. І в принципі, якщо у вас є простір, він може відтягнутися з перезарядкою, тобто впасти на низ, відповсти і дати другому і третьому номеру вже залетати, штурмувати бліндаж. Або ж можна дати йому просто час перезарядитись, поки там пройде весь цей газ, хмара газу, диму, токсичного. Перезарядка, і ми заходимо вдвох. Як ви зрозуміли, всі бліндажі ми проходимо за принципом граната, черга, розвідник. Закинули гранату, випустили магазин, потім заходимо. У випадку, якщо у нас в бліндажі все ж таки виявився противник, тобто ми 100% знаємо, що там є ворог. Цей принцип у нас множиться Х2, Х3, Х4, скільки вам треба буде, скільки будете вважати за потрібним. Граната, магазин, ще граната, ще магазин, ще граната, ще магазин. Ми маємо максимально подавити противника, щоб він там трошки заспокоївся і ми нормально могли зайти до нього в гості. Своя! Там чувак! Все, пошли зачищать! Проходи, проходи! Справа! Ось приклад взаємодії групи з розрахунком БОПА. У нас є окоп, посадка, яку ми зачищаємо. По флангам від неї сідають скільки завгодно, там 2, 4, 6 FPV-дронів на оптоволокні і в режимі очікування, тобто так звані ждуни. Сенс в швидкій реакції і мінімальному часу підльоту. Тобто, умовно, у вас виходить якась там складна ситуація, коли ви не можете просунутися, і ви замовляєте FPV, і вона летить не 15, там 30 хвилин, поки її виставлять, поки вона долетить. Час її підльоту 15-30 секунд. Ми розбиваємо окоп на якісь конкретні точки. Наприклад, у вас якийсь контакт і тупікова ситуація там з бліндажом С4. Сапфір мавпа на С4, на С4, як прийняв? Злітає дрон, 15-30 секунд, бліндаж розлітається. Чисто! Масуд, прикрой! Плюс! Пацаны, 300! Затягуй! Можеш надати собі допомогу! Плюс один! Якими б ми навченими тиграми не були, ніхто з нас не застрахований від того, що раптово в нас може вилетіти якась граната і у нас з'явиться 300-й. В таких ситуаціях під час штурму у нас немає часу возити з цим 300-м, нам треба зберігати ініціативу бою і зберігати динаміку. Тому що якщо ми замішкаємося, ми всі там і загинемо. В такому випадку, по можливості, нам треба відтягнути 300-го у найближче укриття і залишити його самого там. Викликати групу резерва, яка підбіжить і буде їм займатися. В крайньому випадку, якщо є така можливість і тактична ситуація дозволяє, можна виділити одну людину з тройки або з верхнього поверху, щоб вона їм займалась, але це дуже в крайніх випадках, якщо реально дозволяє тактична ситуація. Також 300-й у нас може з'явитися ще на підході зверху. На жаль, в такій ситуації ми не можемо їм займатися, так як ми
ініціатива за противником, так як він знаходиться в укритті. Нам потрібно якомога швидше створити плацдарм, зайняти окоп, щоб ми могли звідти з укриття подавляти противника, і тільки в такому випадку ми можемо виділити пару людей і з прикриттям забрати 300-го. Давай, давай, давай! Его видишь! Его видишь! Давай, давай, давай! Ёбаный! Люцик 300! Люцик 300! Прикрой! Туда его! Люцик 300! Люцик! Один, сюда! Помочь! Помочь! Куда, куда, куда? Туда! Левее! Увидишь! Попроси помощь! Давай, давай. Все, нормально, брат, все. Все, мотайте его. Всего лишь нога. Все хорошо. А вон он. Плюс 3! Вода! Пошел!